Іноагентів сколихнув Тбілісі. У МОЗ повідомили про госпіталізацію 8 демонстрантів. Тисячі людей зібралися біля парламенту Грузії, вимагаючи відкликати законопроєкт. Спецназ застосував водомети і сльозогінний газ біля службових входів у будівлю. Повідомляють також про використання гумових куль. Протестувальники рвали російський триколор і скандували «Ні російському закону! Раби! Росіяни!». Тим часом президентка Грузії Саломе Зурабешвілі зробила заяву. Вона наголосила, що перебуває на стороні протестувальників, але закликали їх не проявляти агресії і не намагатися пошкодити ворота будівлі. Влада оголосила у парламенті червоний рівень небезпеки та почала евакуацію. Побачимо, як це виглядає. Ну і про це не тільки будемо говорити з нашим наступним гостем. Євген Добряк, народний депутат України 6-го скликання, експерт із міжнародних питань, з нами нині на прямому зв'язку. Вітаю, пане Євгене, слава Україні! Героям слава, вітаю! Пане Євгене, ну коли говоримо про наших братів, так, грузинів, звісно ж розуміємо, що це не росіяни, це населення пасіонарне, населення, яке глибоко залучене до політичного життя своєї держави, яким не все одно. І у цьому контексті питання, чи може довго прожити ось в такому відносному спокою, так, ми бачимо зараз, на щастя, без летальних, скажімо так, висновків, без летальних втрат у Грузії, в Тбілісі, співіснувати демократичне суспільство, і проросійська влада, тому що бачимо, що дійсно так воно зараз відбувається в Грузії. Да, дійсно, ми можемо констатувати, що вже останні 10 років, давайте говорити, да, фактично Грузію править проросійська грузинська мрія, да, на чолі з Бідзіна Іванішвілі, послідно чи опосередковано. І дійсно це є факт. Зараз закон, який пройшов друге читання, прийнятий в другому читанні про іноагентів. Це фактично антиєвропейський закон, антиєвроатлантичний закон. Це закон, який антидемократичний. Фактично сьогодні, як зреагує суспільство, і воно, а ми бачимо, що воно реагує достатньо серйозно і суттєво, грузини взагалі були вільні і взагалі проявляли, грузинське суспільство проявляло дуже високу ступінь своєї гідності національної. Ще, до речі, в радянські часи, я завжди це зараз коментую, говорю, коли приймали конституції союзних республік, то в 77-му була прийнята загальна конституція СРСР, а в 78-му кожна республіка приймала свою. Так от, грузини вийшли в 78-му році в Тбілісі, більше 100 тисяч людей, і відстояли, що грузинська мова була державною мовою. Це єдина, до речі, республіка, в конституції якої це було записано. Тобто вони могли це робити. Це і в 2003 році революція, і так далі. Тому тут дійсно зараз стоїть цивілізаційний знову вибір у грузинів. Чи вони дійсно розвернуться на 150 градусів назад в лоно Російської Федерації за того, що у них є таке керівництво, або вони відстоять своє право на європейський вибір, на європейську євроатлантичну інтеграцію і так далі. Я вважаю, що тут потрібно, щоб суспільство грузинське визначилось остаточно. Тому я розумію, протести – це добре, але вибори, які у них є і існують, то вони повинні або консолідувати, або поставити якусь розворот в векторах розвитку Грузії. Розумієте? Тому тут тільки буде залежати багато від грузинського суспільства безпосередньо. Пане Євгене, ми зараз бачимо кадри із Тбілісі. Дуже сильно нагадує перші дні Революції Гідності, листопад 2013 року. Так? Сподіваємося, що ще раз ніяких смертель, новин про смерті ми звідти не отримаємо. Нехай все буде добре у Грузії в цьому плані. Але все ж таки, що стосується того, як ми бачимо це пасіонарне населення, молодь і люди середнього віку, загорнуті із прапорами Європейського Союзу, із національними прапорами, рвуть триколори і так далі. І тут у цьому контексті те, що, можливо, дещо дивує українців. Саломе Зурабішвілі – виключно прозахідна, проєвропейська президентка, яка у своїх поглядах резонує, дисонує із парламентом Грузії. Так? Те саме у Угорщині до недавнього часу також було. У них там була президентка проєвропейська, така прозахідна на 100%. Тепер там зміна. Так, ну і у нас в Україні це все по-іншому.
іншому. На щастя, чи на жаль, я не знаю, президент і парламент в одному напрямку, принаймні, до давнього часу рухались завжди. Як їй зараз комунікувати із народом? Я розумію, що вона, як президентка, бажає якогось спокою і не бажає перевороту, так? Але все ж таки, я так розумію, вона усвідомлює і співзвучні її думки із думками свого населення. Як їй потрібно комунікувати? Як це зараз заладнати без якогось військового перевороту у Грузії? Ну, на жаль, ви ж знаєте, в Грузії президентка, вона не має тих повноважень, які має більшість парламентська і прем'єр-міністр. Тобто там же ж система парламентська-президентська форма правління. Да, дійсно, вона може робити політичні заяви, да, дійсно, вона може звертатися якимось чином врегульовувати мирним шляхом цю ситуацію. Дай Бог, щоб там було мирним шляхом. Я єдине, ситуація така, чи буде він підписаний, цей закон, в остаточному. Це ще у них повинно, по-моєму, третє читання пройти. Так. І тоді тільки вона, тобто від неї це буде залежати в певній мірі. Але я вам хочу сказати, да, дійсно, я так бачу, що тенденція йде до того, що грузини знову прокидаються, грузини бачать всю ситуацію об'єктивну. Я думаю, що вони ще не забули 2008 рік, так? Те, що в Південній Осетії було, і фактично 40 кілометрів росіяни не дійшли до Тбілісі, які вони там злочини наробили. Але на той час політичні еліти західні, вони це в сторону Росії підімняли цю всю тему і замяли цю ситуацію з Грузією. Але грузини це пам'ятають. І зараз, до речі, і для нас ця ситуація дуже важлива, в якому боці геополітичному буде Грузія. Тому що бачите, як Росія починає претендувати на, наприклад, в Абхазії, порушуючи суверенітет Грузії, да, починає дивитись на Чемчирі, щоб там зробити військово-морську базу. Тому що вони ж відходять з Севастополя і так далі. Тут дуже багато факторів. І я думаю, це з цим пов'язано тиск Росії на підконтрольні їм еліти проросійські, які починають проштовхувати і вкидати оці всі російські наративи в вигляді таких законів. А далі, я думаю, буде ще й більше. І бачите, реакція, яка була вже Європейського Союзу, припинити статус кандидата Грузії. Я думаю, що навряд чи треба це робити зараз. Я думаю, при всіх питаннях треба зберегти цей статус для Грузії. Тому що це є такий шанс для грузинського суспільства. Це ж не давалася ця ситуація, статус кандидата для уряду Грузії. Це все-таки статус кандидата в першу чергу для грузинського суспільства, для грузинської держави. Ну, тобто ситуацію треба спостерігати, як вона буде. Але я дивлюсь, звісно, звичайно, вона загострюється. Дай Бог, щоб там не було жертв і не було такої крові, як була, яку ми вже пролили з 14-го року і до цього часу. Як вона нам сьогодні кається, це все. Пане Євгене, і тут також наостанок про Грузію. Цікавий момент. Ми бачимо, що з одного боку Іванішвілі однією рукою протягує цей законопроєкт про іноагентів, який суперечить усім нормам європейської сім'ї, а іншою рукою або ротом своїм говорить про те, що точно Грузія в 2030 році буде у Європейському Союзі. Ну, себто грає на популістичних якихось настроях свого населення. Чи можуть оці заклики Європейського Союзу, країн Балтії про те, що, будь ласка, схаменіться, бо ми вас не візьмемо до себе, зупинити грузинський парламент у Русі від Європи в бік кудись у тих проросійських цінностей? Я думаю, зупинити цей варіант зможе грузинський народ на демократичних виборах, повірте мені, тому що зупинити того ж Іванішвілі неможливо, він повністю залежний, це проросійський олігарх. Мільярдер, який залежить і має стосунки з «Газпромом», з іншими структурами російськими. Там ніяких ці заклики вони не працюють. Ви згадайте українське керівництво часів Януковича, да, яке було повністю закальцоване на співпраці з Російською Федерацією, пов'язане бізнес-інтересами і всім іншим. І до них доходило якісь меседжі, які йшли, наприклад, під час Революції Гідності. Ні, вони відстоювали свої власні бізнес-інтереси. Точно так же і зараз і в Грузії. Тому там дійсно останню крапку повинен поставити грузинський народ під час демократичних виборів. Це моя точка зору.
Повертаємося до нашої проукраїнської, так, проукраїнського контексту, того, що турбує безпосередньо нас. І тут історія із НАТО, вступ України до НАТО, те, що довго очікуємо, обговорюємо. І оцей от саміт у Вашингтоні, ювілейний саміт, від якого було дуже багато різних очікувань. Але щонедень більше і більше заяв про те, що, ну, будь ласка, українці, схаменіться, все ж таки у вас війна, ми вас поки що на цьому етапі не візьмемо в свою північноатлантичну сім'ю, так? Пане Євгене, а що ж очікувати? Навіщо нам, журналістам, населенню от українському, стежити за цим самітом, якщо ми звідти не отримуємо ось цієї найголовнішої новини? Чи все ж таки, може, отримаємо? Ну, я думаю, навряд ми отримаємо новину про те, що Україна становиться членом НАТО повноцінним. Да, всі б ми хотіли, і ви, і я, і суспільство, більшість українського суспільства. На жаль, є активна гаряча фаза бойових дій, при якій фактично цей процес неможливий. Да? Іти на часткові якісь рішення, про це, ви знаєте, в інформаційному полі є певна дискусія стосовно того, що частину території, які підконтрольні Україні, можна прийняти в НАТО, а ті інші ні. Я думаю, це питання навряд чи буде працювати. Що ми можемо отримати? Важко спрогнозувати, але якщо б ми отримали політичне запрошення, invitation, яке б ми мали, українці, да, це вже було б достатньо великою для нас, ну, хоча б моральним задоволенням. З іншого боку, дуже серйозно і активно зараз країни-члени НАТО, в особливості після прийняття пакету допомоги Сполученими Штатами, почалась дуже така плідна консолідована позиція всіх країн-членів НАТО стосовно допомоги подальшої України, консолідованої позиції навколо України і так далі. Тобто нас, звичайно, я так бачу, по різних напрямках. І країни Рамштайну, і країни-члени НАТО, і країни Сімки, ну, різні наші союзники, які є, вони тим чи іншим нюансом більш консолідовано підходять до допомоги Україні. І політичні, і фінансові, військово-технічні.